72-му році Микола Трофимович по сімейним обставинам приїхав в Смілу. І оце він стільки років вже живе тут в Смілі, проводить велику роботу серед населення. Як голова ветеранської організації, він проводить велику роботу по соціальному захисту ветеранів, не тільки міста і району. Депутат міської ради вже неодноразово обирався, очолював комісію ЖКХ, очолював земельну комісію. І він зараз депутат міської ради і проводить теж роботу в міській раді. За роботу в господарському і в органах місцевого самоврядування нагороджений грамотою Кабінету міністрів, грамотою облдержадміністрації, грамотами міської ради. Вісім штук. Знак, да, неодноразово. Вісім почесних грамот. Почесних грамот, так. Він ветеран праці і нагороджений знаком виконкому за особистий внесок в розвиток міста. Дуже часто вже піднімали питання ветерани міста, щоб ми звернулися до міської влади, вирішити питання, присвоїти йому звання почесного громадянина міста. Дозвольте вас привітати з днем народження. Я вам сьогодні казав, вже телефонував з вашим 25-річчям. Знаю вас відносно недовго. Ну, з ваших 25 років знаю тільки 10 років вас, да. Тому завжди приємно, що є такий козак, козак-завірюха. Незважаючи на роки, завжди підставить плече, завжди допоможе, завжди щось порадить. Тому, Микола Трохимович, здоров'я вам, перш за все, благополуччя, наснаги, мирного неба і всього-всього, що ви бажаєте, щоб у вас в житті здійснилося. Дякую. Ну, вам тисну міцну руку. Спасибо. Підтверджую свої слова. Спасибі. Дозвольте привітати вам квіти, квітами. Для початку, так. Да. Восім було, так? Да? Дев'ята грамота. Це дев'ята. Дев'ятою грамотою виконавчого комітету Смілянської міської ради. До Дня міста буде десята, да, ювілейна. Тому наснаги, бажання, здоров'я. Особисто знаю вас по робочих питаннях з казначейства. Знаю вас як людину порядну і пунктуальну, і людину свого слова. Тож дозвольте, будь ласка, в цей прекрасний травневий день від імені Черкаської районної державної адміністрації привітати вас з вашим ювілеєм. Спасибі. Трофимович, бажаю вам міцного здоров'я і щоб ніколи воно вас не підводило. І щоб ви свій досвід, свою мудрість передавали прийдешнім поколінням. Саме такі люди, як ви, мудрі, і ті люди, що мають, як кажуть, інституційну пам'ять, повинні продовжувати і передавати це нащадкам. Спасибі. Вам успіхів. Спасибі. І дякую вам за вашу завжди активну громадську позицію, за вашу підтримку ветеранів і не тільки. З днем народження вас. Спасибі. Вітаю. Спасибі, Олегіна. І прийміть від нас дуже спасибі. По-перше, грамоту Черкаської районної адміністрації для вас. Спасибі. Міський голова четвертий, да. Міста Сміли, я думаю, якщо взяти всю історію, то найкращий розвиток міста Сміли був за часів Олександра Борисовича. Завжди радий бачити, чути гарну пораду. Тому, Олександр Борисович, будь ласка, да, вам слово. Що касається Миколая Трофимовича, що можу сказати? Євреї говорять, почему-то я до сих пор не знаю, у нас єврейський городок був, желаю 120 лет. Я не знаю, почему. Почему? Да. Я вам желаю 100 лет, поскольку я Украины чистый, спасибо. Желаю 100 лет. Спасибо. 100 лет счастливой, такой уверенной жизни, творческой жизни. Спасибо. Ну и, безусловно, быть всегда уважаемым человеком в городе. Стараемся, в коллективе. Стараемся. Здоровья вам. Спасибо. Благополучия. Спасибо. Счастья. Спасибо. И всех. Спасибо. Добрых. Спасибо. Ну и если вы православный, то Божьего благословения. Від 12 тысяч ветеранов Смілянського района поздравляю Миколу Трохимовича с цією датою. Бажаю всего самого найкращого. А саме головне, Микола Трохимович, здоров'я. І ще раз здоров'я. Спасибо. Мирного неба над нашою головою.
щоб наконець-то вже швидше закінчилася ця війна, яка на сході України, і щоб ми були під мирним небом. Щастя вам, здоров'я спасибо, і успіхів. І ми його вважаємо своїм членом нашої журналістської спільноти, тому що він і може і написати, і розповісти, і донести ту інформацію в всіх засобах масової інформації. І ветеранська організація, вона завжди присутня і на Шпальта-газет, і в ефірі. Точно 25 років, тому що в нього енергії хватить на все і на всіх. Ще довго-довго працювати, передавати свій досвід. І здоров'я, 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 міцного. Що сьогодні я бачу перед собою, як ветерана, як громадянина, як депутата, як Аксакала, так би мовити, в Тідіані, я сьогодні бачу продовжити оту лінію Шахзальзом Борисович, іменно команда. Я сьогодні бачу свою задачу. Я сьогодні курірую 4 райони наші – Чигиринський, Кам'янський, Кам'янку, Смілу, Смілянський, Городищенський. Смілянський район, хай він, як кажуть, на карті його немає, а щоб ота заслуга, ті напрацювання, які трудові колективи ветеранські прославили Смілянщину своїми здобутками, щоб вона продовжилася. Хай це буде Черкаський район. А може ми його так модернізуємо, зробимо, що ми зробимо два в одному і буде чудово. І бачу свою задачу як лідера багатотисячної армії ветеранів робити все від мене залежне, щоб згуртовувати людей. І щоб оті обіцянки, які Сергій Васильович, коли ми зустрічалися в Яблунівці, Гречківці і в інших мікрорайонах, він давав слово і свої плани виборцям, і я, як кандидат депутати, давав свої бачення розвитку, щоб вони йшли отако разом, щоб ми підтримали, щоб голова відчував, що ми його отако підпираємо, і коли треба, щоб і він подав руку, і ми разом вирішили ті питання, які ми давали нашим виборцям. Оце таке моє бачення нашої подальшої роботи і нашого життя.